первый. Тобто противники, які нас штурмує, він тут нормально підготовлений. Можливо, навіть там не так, як розказують, що штурмують там зеки, які тут стоять, і все решта, підрозділ, який знає, що він робить, і все. Тобто противника не потрібно недооцінювати. Не сидіть в одному окопі, розсередоточтесь, ліва і права сторона, і там у вас є дві радійки. Права сторона радійка і ліва, і прийняв прийом. Збираються вони, тому що зараз більшість зброї, яка в нас є зараз, люди вже навчені, особливо там АГС, міномети. Люди настрілялися, вони можуть активно працювати і прицільно. Там можна пробувати. До тежки вони стріляти не будуть, і в толку. Нічого не проїбіть. Коли працює міномет, вони в більшості не рухаються. Коли вони чують квадрокоптер, особливо вночі, вони зменшують переміщення до мінімуму. Так само і по 300, вони своїх забирають, коли тихо, спокійно. Десь якщо в небі квадрокоптер є, вони його не будуть виносити. Бахмут можна буде відновити, тільки скільки треба сюди сил задіяти, щоб вибити противника звідси. Тобто ж в кожній там, п'ятиповерховій будівлі є підвали, підвали не маленькі. Це все треба буде зачищати, і це займе не просто там, якийсь там, тиждень, і це все буде добре. Це буде займати місяць, щоб кожну хату перевірити. Більшості вони просто рівняють Бахмут з землею, щоб тут нічого не було. От є будівлі, в яких ніхто не проживає, ну там немає наших військових. Вони туди просто працюють, просто спалюють будівлі, вона завалюється. Ну а зараз вже людей. Молодих? Ну, взагалі, вся. Цивільних? Так. Цивільні є, і в будівлі ось тут там три чоловіка живе, жінка з поломаною ногою стара, і там живуть цивільні. Навіть у нас тут в підвалі сусідньому живуть. Не всі цивільні виїхали, кажуть, нема куди виїжджати. Супер! Камерло! Так точно! О, так ось, тепер.